Еці. Тайтл та 13 тегів в лістингу. Питання-відповідь. Скажіть, будь ласка, якщо тайтл писати ключові слова, є сенс ті ж самі ключові слова писати в тегах? Цікавить в першу чергу для видачі Еці, а не для пошуковиків. Вітаю вас, друзі, з вами Прохоровська Світлана. Дуже важливе питання. І хочу вам перед відповіддю надати пояснення, чому я так дуже часто в своїх відео звертаю вашу увагу про пошуковики, що треба дивитись на правила пошуковиків. Чому так? Давайте розглянемо. Etsy – це величезний, великий сайт, маркетплейс з маленьких, з мільйона малесеньких отаких сайтиків. І оцей навіть великий маркетплейс, він бореться за видачу в Google по важливих ключових словах. Ви ж пам'ятаєте, є Amazon, eBay, в США дуже багато сотні маркетплейсів, які з ним конкурують, за кордоном, в інших країнах сотні маркетплейсів. І от, виходить, щоб бути на в топі по певним ключовим словам, а якщо ви будете перевіряти, то Etsy дійсно в топі по певним ключовим словам у видачі, то це певна робота. Тобто Etsy підпорядковується правилам пошуковиків, особливо Google. І якщо ваш маленький сайтик, його лістинги будуть протиречити оцим правилам Etsy, то вас просто не будуть просувати. Якщо ви вкажете по старій моделі, по якійсь неправильній моделі заповните свій лістинг, то Etsy ваш лістинг показувати не буде. Йому це не потрібно. Багато конкурентів, він обере ті лістинги, які допомагають просувати його самого. Ось цю велику, величезну платформу. Форму, тобто відповідь на це запитання. Згідно нових рекомендацій Etsy та правилам заповнення тайтлу згідно правил Google, немає сенсу писати ті самі слова в тайтл, які ви пишете в 13 тегах. Це стара модель заповнення лістингу. З минулого року Etsy активно просуває і звертає увагу. Рекомендує писати тайтл 40 символів. Ось такий невеличкий тайтл – це або декілька фраз, або якесь маленьке коротке речення, яке починається з головного ключового символу, з головного вашого тегу, який ви заповнюєте, який товар ви продаєте. Ви цією фразою, ви її першу указуєте. Тобто указали, тепер вона у вас буде перша, коли ви будете писати ваші 13 тегів, ось тут, в текст. І коли ви будете її додавати, то вона буде перша, а потім підуть слідуючі 12 тегів. Тобто висновки такі. Якщо ви хочете, щоб у вас була в першу чергу для видачі Etsy, то потрібно на даному етапі, на сьогоднішній час, звертати увагу, як працюють інші пошуковики. Тобто Etsy теж фактично пошуковик, да, от то, що всерединці є маркетплейсу, він підпорядкований тим пошуковикам, які існують в інтернеті, топовим пошуковикам, які просувають в інтернеті навіть сам сайт, великий оцей Etsy, великий маркетплейс. Друзі, якщо вам не зрозуміло чи зрозуміло, напишіть ваші запитання, відповіді під відео. Якщо вам потрібна допомога, загляніть до мого сайту. Є книги про Etsy SEO. Скачайте, почитайте, подивіться. В цьому вам потрібно обов'язково розібратися, тому що якщо ви не вкажете неправильно заповнити лістинг, його просто на Etsy не буде видно, а він буде погано просуватись. Я вам бажаю всього найкращого, удачі і успіхів в продажу за кордон, а ще з вірою в нашу перемогу. Слава Україні!